Привіт! Мене звати Денис, а це короткий огляд функціоналу PrintBoost. Свою розмову я хочу розпочати з зовнішнього вигляду вашого вебсайту. Перейти до нього ви можете по кліку на цьому посиланні в лівому верхньому кутку. Ви бачите, як виглядає вебсайт, який ми генеруємо для кожної друкарні. Тут є перелік товарів, ви можете змінювати зовнішній вигляд сторінок, як то, наприклад, контакти чи зовнішній вигляд товарів. Давайте спробуємо оформити якесь замовлення. Наприклад, книга. У цього товару є 3 види, в залежності від кольорності внутрішнього блоку, та є параметри. Ми даємо відповідь на 3 базових питання, чи це той товар, що я шукав, скільки він коштує, та коли я його отримаю. Давайте уявімо собі, що ми налаштовуємо якусь нестандартну книгу, якої у нас не було. Наприклад, ми візьмемо квадратну книгу з матовою ламінацією, ну і, наприклад, 160 сторінок. Ми калькулюємо одразу 3 алгоритми виконання: економний, оптимальний, швидкий. І це одразу відповідь на питання ваших клієнтів, а можна дешевше чи можна швидше. Просто кидаєте йому посилання, і він сам грається з необхідними йому параметрами і обирає зручний для нього варіант виконання. Ми можемо додати його до корзини. Можемо загрузити макет. Ми його автоматично перевіримо. Тут ми бачимо, що макет не підходить, але ми даємо відповідь, що саме в ньому не підходить. Тож перейдемо до оформлення. Ми можемо обрати, на кого буде доставка та як буде здійснюватись оплата в залежності від налаштувань друкарні. Тут ми бачимо, що у нас є якісь проблеми з макетом, але ми можемо дати назву цьому замовленню, дати коментар і розмістити це замовлення. Ми бачимо історію наших замовлень, ми бачимо завершені замовлення, можемо його повторити, це замовлення. Ми бачимо історію наших оплат, можемо змінити свій профіль та налаштувати варіанти доставки. Тож перейдемо до адмінки. На першій сторінці адмінки ми бачимо середню температуру по вашій друкарні. Скільки замовлень зараз є, в яких вони статусах, статистику по ваших замовниках та статистику по товарах. Чи вони замовлені через сайт, чи вони оформлені менеджером, які найпопулярніші товари, який середній чек, в залежності від періоду, який ми аналізуємо. Знайомство з цим функціоналом я хочу розпочати з співробітників. Ви можете налаштувати ролі співробітників, додати свою нову роль або змінити існуючу роль, вказати, що саме можна бачити, що можна змінювати в тих чи інших модулях нашого сервісу. І після того, як ми додаємо співробітника і вказуємо йому роль, яку він може використовувати, після того, як він зайде, залогіниться в наш сервіс, він буде бачити тільки той функціонал, який йому дозволено, і зможе робити тільки те, що йому дозволено. Перейдемо до товарів. Як ми рахуємо ці товари, звідки ми знаємо, скільки вони повинні коштувати. Ми з вами тільки що бачили книжку з твердій політурці, тож перейдемо до неї. Є налаштування товару, його зовнішній вигляд та SEO-налаштування можна налаштувати через цю кнопку. Писання, тексти, відео додати, змінити зображення тощо, налаштувати SEO, title, description, OG-розмітку та налаштувати технічну специфікацію можна також в цьому розділі. У одного товару може бути як один вид, так і кілька видів.
як в цьому випадку. Ми даємо можливість призначити, вказати, який модуль потрібно використовувати для розрахунку та зовнішнього вигляду цього товару. Є як друк в аркушах, і в залежності від того, який пакет ви оберете, який модуль у вас підключений, у вас будуть доступні ще етикетки в рулоні, етикетки в аркушах та книжки. Тут налаштовується, як ми будемо калькулювати цей товар, або з використанням технологічної картки, або просто вкажемо ціну на товар в залежності від його кількості, або ми будемо продавати товар зі складу і можемо вказати, чи використовувати продаж цих товарів в мінус, або тільки ту наявну кількість, скільки є на складі. Нижче налаштовуються формати. Можна вказати стандартні формати для цього товару, або вказати, чи доступний кастомний формат цього товару, вказати мінімально-максимальні розміри та стандартні. Перейдемо тепер саме до калькуляції. Тут ми бачимо, що у цього товару налаштовані 3 види. Перейдемо в чорно-білий та подивимось, як це працює. Для виконання цього товару нам потрібно виконати 3 деталі. Ви можете додати нову деталь, якщо вам потрібно, або змінити існуючу, і вказати, які алгоритми можна використовувати для виконання кожної з цих деталей. Давайте по черзі, але дуже швидко і коротко пройдемось по цьому функціоналу. Це у нас обкладинка. Для того, щоб її виконати, нам потрібно розрахувати розміри цієї обкладинки. Можна використовувати формулу ширину і формулу висоти. Для формули ширини ми тут в даному прикладі використовуємо ширину книги, помножуємо її на 2, і потім використовуємо товщину книжного блоку. У нас є доступ до параметрів книжного блоку, і тут ми використовуємо товщину матеріалу, в залежності від того, який матеріал обраний, коефіцієнт для перетворення сторінок в аркуші, і скільки сторінок у нас в цьому блоці, плюс ми додаємо якісь міліметри на підворот. Так само налаштовується висота і налаштовується, скільки нам цих деталей потрібно для виконання цього замовлення. Якщо взяти в якості прикладу внутрішній блок, то формули тут буде значно простіші для ширини і висоти, але тут вказуються коефіцієнти перетворення сторінок в аркуші і скільки мінімальна, максимальна кількість. Ми можемо це змінити в залежності від наших потреб. І так по всіх деталях, які тут є. І налаштовуються алгоритми виконання. Ви можете бачити, що для обкладинки доступні 2 алгоритми виконання, в залежності від того, який з них виграє. Давайте спробуємо розрахувати. Ми бачимо, що в даному випадку виграв цей алгоритм, тому що тільки на нього вміщається, тільки на розміри цього матеріалу можна вмістити цю обкладинку. Можна подивитися, як саме ми порахували це. Це 3 варіанти виконання, які є у нас на сайті. Давайте покажу якийсь інший товар. Як ви бачите, ми завжди пропонуємо економний, оптимальний і швидкий. І в залежності від того, який із варіантів ми розраховуємо, для швидкого ми спочатку будемо розраховувати час, а для всіх інших ми спочатку будемо розраховувати ціну. Тут ми бачимо, що перший алгоритм для виконання обкладинки не виграв, тому що ми порахували розміри, ширину, висоту, і у нас жодна з цих деталей не вмістилася на аркуші. Тому ми його пропустили, ми бачимо, і перейдемо до наступного алгоритму. Тут ми бачимо, що все у нас вийшло. Ми спочатку показуємо калькуляцію ціни, як ми її порахували. Тут є формула і підставляються значення цієї формули. Наприклад, кількість матеріалу, потім
ціна кліку використання обладнання, ціна матеріалу, матеріал на приладку, його собівартість в даному прикладі тощо. Далі йде ламінація 14 погонних метрів, ціна матеріалу плюс ціна кліку, те саме з приладкою, ну і порізка гільйотиною. Якщо нам потрібно дізнатися, наприклад, як ми порахували, що нам потрібно 20 аркушів саме, тут є кнопочка «Показати деталі», і ми показуємо, як ми розраховували всі ці параметри. Так ми розрахували ширину, так ми розрахували висоту, а так ми розрахували, яка кількість їх вміщається. Якщо ми зараз зробимо якусь маленьку книжку, найменшу в даному випадку ми можемо таку розрахувати. І скільки у нас тут аркушів. Спробуємо розрахувати. Також ми бачимо, що тут змінилась у нас кількість матеріалу. Ми бачимо, що ми вже можемо її виготовити цим алгоритмом, але він дорожчий, ніж інший алгоритм. Тому виграв цей, ось є спеціальна позначка для цього. Також ми можемо подивитися, як ми порахували це. Ось ми бачимо, що у нас їх 10 обкладинок вміщається на цей великий матеріал. Формули усі можна змінювати. Тут формула ціни, формула часу, формула ваги, формула собівартості для кожного з процесів тощо. І так послідовно для кожної деталі. В кінці ми розраховуємо вже збірку цього товару разом. Як ви бачите, є деталі і алгоритми їх виконання. Після того, як ми зробили усі деталі, у нас є алгоритм збирання цього товару. Тож, звідки ми беремо ці цифри і як вони калькулюються? Перейдемо до бібліотеки. Почнемо з бібліотеки обладнання. У обладнання є як загальні параметри, які не змінюються від режиму роботи обладнання, як в даному випадку це незадрукована область. Якщо ми будемо калькулювати, наприклад, флексодрук, то тут будуть ще параметри з рапортами і таке інше, в залежності від типу обладнання і підключених модулів. І є параметри, які не змінюються в залежності від режиму роботи обладнання. Якщо ми перейдемо всередину, ми бачимо, що у нас налаштовані тут 5 режимів роботи обладнання. Якщо ми перейдемо до якогось з них, ми бачимо, що є характеристики, це як фільтр режиму роботи обладнання, чим вони відрізняються один від одного. В даному випадку це довжина аркушу і його колірність. Саме для цього набору характеристик вказуються параметри собівартості і параметри часу. Скільки часу потрібно на виконання цієї роботи в цьому режимі. Можна додавати як власні параметри, які потім можна використовувати у формулах. Ви можете просто сюди вписати якийсь параметр, вказати якесь число, і далі можна використовувати цей параметр у довільної кількості формул, і вона буде дотична саме до цього режиму роботи обладнання. Також ви можете додати якусь нову характеристику, якщо ви не знайшли її тут, ви також можете дати їй нову назву, вам не потрібно до нас звертатися для того, щоб щось додати, якусь характеристику або якийсь параметр. Нижче вказується ціна використання цього обладнання, як вона розраховується. В даному випадку ми бачимо графічне представлення, зміни ціни в залежності від кількості кліків, вказується максимальна мінімальна вартість та границя, після якої вже не змінюється ціна. Окрім цього, можна використовувати діапазони, наприклад, від одного аркушу така ціна, а від 10, наприклад, вона інша. Ви всі знаєте цей функціонал.
Він дуже наявний, зручний в використанні. Також можна використовувати формулу, використовуючи якісь змінні параметри. Тут ви можете бачити ще кастомні параметри, трошки пізніше я до них повернусь. У матеріалах схожа історія, такий самий функціонал. Налаштовується формат матеріалу. І вам потрібно додати і матеріал, в якому ви закуповуєте формат, і формат, який ви використовуєте саме в обладнанні. Які одиниці використовуються. Як ви бачите, тут можна використовувати багато різних. Хочете літри, кілограми, штуки, метри і таке інше. І характеристики так само можна додавати. Або додавати власні характеристики сюди, які захочете, або додавати нові. І так само з параметрами. Собівартість залежить від вашої закупки. Після того, як ви поставите на прихід новий матеріал, якщо собівартість зміниться, вона зміниться і тут. Вага цього матеріалу, скільки зараз його є на складі, тут можна ввести залишки по складу. Який мінімум матеріалу повинен бути на складі, якщо буде менше, ніж цей вказаний мінімум, ми кольором підсвітимо, що його потрібно або порізати, або замовити. І товщина матеріалу. Ви також можете додавати довільну кількість параметрів сюди і використовувати їх у формулах. Це приклад формули. Наприклад, ми беремо собівартість матеріалу, помножуємо на 1,5. Це означає, що коли у вас змінюється собівартість матеріалу, змінюються усі ціни, там, де цей матеріал використовується. Також ви можете використовувати і діапазони, і графічно представити зміну ціни. Потім це все збирається в процеси. Процеси – це роботи, які ви використовуєте. Це оцифрована копія ваших робіт. Давайте подивимось приклад друку. Тип роботи – це куди буде призначена задача на виконання. Продакшн – це буде друк, препрес – це підготовчі процеси, постпрес – це постпрес процеси. Тут можна додати додаткові параметри часу, які додаються до цього процесу, і мінімальна кількість матеріалу. Що це означає? Наприклад, ви порахували, що вам потрібно всього 2 аркуші, але це маленьке замовлення, ви можете встановити, наприклад, 100 аркушів, і у вас завжди, якщо менше, ніж 100 кількості матеріалу, буде підставлятися це значення. Потім підставляється, яке обладнання можна використовувати, і які матеріали можна використовувати. Також вказується, як ми будемо використовувати ці матеріали. Це або матеріал зі складу, перша позначка, або ми обробляємо матеріал з іншого процесу, як, наприклад, порізка, або ми розраховуємо кількість матеріалу в залежності від кількості витраченого матеріалу на попередніх процесах, як, наприклад, ламінація. І вказуються формули. Формула собівартості, кількості матеріалу на приладку, кількості матеріалу на виробництво, ваги, часу та ціни. Покажу трошки функціонал цього. Тут використовуються математичні операції. Можна скопіювати формулу, потім її десь в іншому місці вставити. І також є доступ до стандартних формул. Якщо ви щось тут поламали, у вас не працює, ви завжди можете повернутися до стандартних формул. Цю формулу можна змінювати. Можете що завгодно сюди додавати, перебирати, округлювати, що захочете робити. І є тут доступ до різноманітних змінних, або це змінні з замовлення, як то тираж, або змінні з інших формул, наприклад, кількості матеріалу на приладку тощо. Параметри деталей, які потрібно виготовляти. Параметри обладнання, в залежності від підключених модулів, або доданих якихось параметрів. Те саме з матеріалами, кастомні значення та, наприклад, бліди, відстані якісь між етикетками тощо. Давайте покажу вам приклад з ламінацією.
У нас це задача постпресу. Вказано, який матеріал, яке обладнання використовується, який матеріал, що ми калькулюємо кількість матеріалу в залежності від попереднього процесу. І тут ми беремо, наприклад, в даному випадку ми беремо кількість матеріалу з попереднього процесу, помножуємо на висоту цього матеріалу і ділимо на 1000, щоб перейти на метри. Це найпростіша формула. Звичайно, сюди ще потрібно додати там двосторонній, якщо, ми можемо взяти і помножити його на параметр lamination size, який у нас доданий у обладнання. Давайте покажу. Ось наш ламінатор. І у нас доданий параметр lamination size. Після того, як він доданий до цього обладнання, можна використовувати їх в довільних формулах. Тут у нас є цифра 1 чи 2, і в залежності від цього буде підставлятися це значення, в який режим роботи обладнання обраний. Тож, перейдемо далі. Давайте спробуємо виконати замовлення або створити. Давайте почнемо зі створення замовлення. Уявімо, що ми менеджер, який зараз розраховує якісь замовлення для якогось з клієнтів. Ми можемо обрати або юридичну особу як компанію, або приватну особу. Можемо взяти якийсь товар. Давайте візьмемо щось просте. Вказуємо параметри і розраховуємо. Тут ви можете побачити, що ми порахували, скільки матеріалу нам потрібно на виконання цього процесу, коли він буде готовий, яка вага, яка ціна і ймовірний дохід. Можете подивитись також логи калькуляцій. І в менеджера є додатковий функціонал, коли він може модифікувати і зробити його нестандартним. В цьому випадку давайте ми уявімо, що у нас немає візитівок з ламінацією, і ми модифікуємо цей товар. Ми додамо процес ламінації. Звичайно, у нас є такий вид там, але ми для демонстрації покажемо, як робити нестандартний. Наприклад, вона буде матова з використанням цього обладнання. І додамо після цього порізку. Можемо ще обрати, що у нас, наприклад, ця візитівка буде чорно-біла. І модифікуємо. Також ми можемо вказати, що вона може бути, ця візитівка, якогось нестандартного розміру. Наприклад, 150 мм. І порахувати. Так як ми все калькулюємо попроцесно, ми, як ви бачите, за секунду порахували, скільки якого матеріалу потрібно. Що нам потрібно 50 аркушів, що нам потрібно 46 метрів ламінації, скільки у нас зараз її є на складі, яка буде ціна, коли це замовлення буде готове, скільки ми на ньому заробляємо і таке інше. Ми можемо додати це до корзини. Тут ми можемо, наприклад, змінити назву цього товару в замовленні. Наприклад, так. Можемо загрузити макет до цього замовлення. Якщо він у нас є, ми його також перевіримо. Можна скопіювати, наприклад, цей товар. Можемо зробити якусь знижку. Можемо додати коментар до технологічної картки.
та перейдемо до оформлення. Нам потрібно вказати, як буде оплачене це замовлення в залежності від налаштувань друкарні. І як ми будемо доставляти це замовлення, також в залежності від налаштувань друкарні. Оформимо його. І тепер ми можемо побачити, що у нас це замовлення не оплачене. Можемо перейти до картки клієнта, наприклад, подивитися його історію замовлень, його знижку, скільки в нього грошей на балансі, чому в нього така кількість грошей на балансі, його оплати і таке інше. Можемо подивитися опції саме по цьому замовленню, перепризначити менеджера, поповнити баланс, повторити замовлення, подивитися історію замовлення або відмінити його. І тут у нас є опції по роботі з саме товаром замовлення. Ми можемо подивитися деталі. Тут бачно, як розміри, скільки їх на один аркуш вміщається, які матеріали використовуються, яке обладнання використовується. Можна зробити друковану версію технічної картки. І тут є уся необхідна інформація для виконання цього замовлення. Ваш співробітник може зісканувати QR-код, перейти до цього замовлення, відмітити якусь роботу по цьому замовленню тощо. Які задачі будуть створені для виконання цього замовлення? Тут переписка між співробітниками. І активність по цьому замовленню. Давайте запустимо його у виробництво. У нас є два шляхи, як ми можемо його запустити в виробництво. Якщо у клієнта на балансі є гроші, ми можемо просто оплатити це замовлення, і воно автоматично піде в роботу. Або ми можемо запустити це замовлення під відповідальність менеджера без оплати. Зараз ми бачимо, які задачі створилися на виконання цього замовлення. Ми можемо уявити собі, що ми припрес-інженер. Перейдемо до задач цього припрес-інженера. І тут є у нас фільтри, можна відфільтрувати як по клієнту, по менеджеру, по статусам, наприклад, тільки нові і в прогресі. І ми бачимо, що у нас є два товари. По кожному з них є додаткова інформація, переписка, і матеріали, і необхідні параметри. Після того, як ми виконали одну з задач, далі у нас пішла інша. Це у нас спуск смуг. Виконаємо його. Після того, як почалось виконання якогось замовлення, ми бачимо, що статус його перейшов як в процесі, а якщо розгорнути, то бачимо по кожному з цих товарів окремо, на якому вони етапі. Далі перейдемо до задач друку. Ми бачимо, що нам потрібно надрукувати це замовлення. І після виконання цієї задачі ми питаємо його: ти повинен був витратити таку кількість матеріалу, ми його порахували автоматично, скільки ти насправді витратив. Ми можемо змінити цю кількість і списати його. Давайте подивимось на складі. Ми бачимо на складі наявність матеріалу і зарезервований матеріал. Ми можемо клацнути сюди і подивитися, на яке замовлення, скільки матеріалу у нас зарезервовано. І ми бачимо прихід та витрату матеріалу. Ось ми бачимо наше останнє списання. Повинні були списати 50 аркушів, списали 51. Хто, коли це зробив. Тож ми завжди матимемо актуальні залишки на складі по матеріалах. Повернемось до виконання. Виконаємо це замовлення. І перейдемо до постпресу. Це у нас ламінація. Також тут є матеріал.
Ми його списуємо. І далі у нас ламінація іншої візитівки і порізка. Тут у нас є тепер пакування. Ми також можемо його відфільтрувати, задачі пакування. Наприклад, ми візьмемо тільки нові і в процесі. Уявімо, що ми почали процес пакування. Після того, як ми його завершимо, ми генеруємо етикетку для етикеточного принтера, яку можна роздрукувати. І тут вказані, як нам потрібно її доставити, і всю необхідну інформацію. Також тут є QR-код, співробітник може залогінитись і відмітити доставку цього замовлення. Виконаємо і доставимо. Ми бачимо, що доставка у нас заблокована, тому що замовлення не оплачене. Ми бачимо по цьому замовленню всі операції. Ось вони всі завершені, тільки заблокована доставка. Ми бачимо усю активність, хто коли що зробив, хто витратив скільки матеріалу і таке інше. Всі коментарі до цього замовлення тощо. Для того, щоб розблокувати доставку, потрібно, щоб менеджер це погодив. Після цього можна виконати задачі логістики і віддати ці замовлення клієнту. Після цього у нас змінюється статус, і ми бачимо всі задачі, всі замовлення, які у нас є в роботі, з їх статусами. Також тут можна відфільтрувати, наприклад, тільки ті, що на контролі. Ми бачимо, що у нас на контролі 2 замовлення, на яку суму, який середній чек тощо. Можна зробити звіт, вигрузити в Excel якісь параметри і зробити якийсь додатковий аналіз, якщо це потрібно. Також ми відображаємо це на дашборді, в залежності від того, який період обраний, скільки замовлень було оформлено, звідки вони прийшли, які популярні замовлення, який середній чек тощо. Тож, давайте ще швидко пройдемось по інтерфейсу функціоналу. У нас є інструкції, ви можете їх відкрити, ознайомитись. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете звернутися до наших служби підтримки, додати якісь повідомлення і отримаєте відповідь від наших співробітників служби підтримки. Print House Settings. До речі, мову інтерфейсу можна змінити на зручну вам. Мови налаштовуються у налаштуваннях. Тут налаштовуються мови інтерфейсу, адмінки, як валідуються клієнти, за якою обеткою, яка валюта у друкарні, який курс, ну і адреса, де воно знаходиться. Тут налаштовується ваш сайт щодо домену, які мови також можна використовувати у вас на сайті. Як ви бачите, тут також можна змінювати мову інтерфейсу. Тут є також налаштування префлайту в залежності від налаштування автоматизації. Далі є налаштування модулів активних. В залежності від вашої підписки можна вмикати-вимикати якісь додаткові модулі і їх налаштовувати. Ну, наприклад, Facebook Pixel, ми можемо його увімкнути і налаштувати, вказати параметр API ключа для Facebook Pixel, або вимкнути його. Тут налаштовуються варіанти доставки. В залежності від підключених модулів
налаштовується, наприклад, тут адреса, тип, вартість і таке інше. Контакти, як зовнішній вигляд вашої локації, так і години роботи. Ми їх використовуємо, коли калькулюємо, коли буде готове ваше замовлення. Ми порахували у секундах, скільки нам потрібно часу до виконання цього замовлення. Потім ми дивимося на робочі години і таким чином можемо скалькулювати, коли це замовлення буде готове. Також можна трошки змінити дизайн. Наприклад, ось так. І завантажити свій логотип та змінити акцентний колір. Це не все, що можна зробити для змін дизайну. Це базові параметри, і вони здебільшого залежать від підключених модулів. По співробітникам ми вже пройшлись. По сайту є статичні сторінки. Давайте зайдемо. Доставка та оплата. Ми тут можемо додати відео, додати фото, додати купу тексту. І чим більше ви будете контексту сюди додавати, тим більше він буде змінюватись. Також можна додати title description для SEO і вказати, чи опублікована ця сторінка. Також можна додавати свої власні сторінки. Зараз є 2 шаблони, вони будуть збільшуватись, їх кількість, наприклад, наше обладнання чи ще щось. Те, що ви хочете донести до вашого клієнта. Потім блог, записи блогу, ви можете додавати якусь інформацію, це дуже корисно для SEO, тому раджу це використовувати хоча б раз-два рази на місяць додавати новий контент. SEO-налаштування – це роботи там, де не заповнено в товарах або категоріях title та description, воно буде додаватися звідси. Можна використовувати ось такі змінні. Потім це e-mail форми, які відправляються вашим клієнтам. Ну, наприклад, нотифікація змін статусу по замовленню. Також тут є змінні, які можна використовувати. І таким чином ви можете налаштовувати, як буде змінювати зовнішній вигляд електронного листа, який буде надходити до ваших клієнтів. CSS-редактор. Це можна змінити зовнішній вигляд. Наприклад, ви хочете, щоб були закруглені кути, додаєте нові правила в CSS, вони будуть закруглені. Змінити якісь відстані, чи кольори, чи ще щось, можна за рахунок зміну CSS-редакторі. Також переклади. Ви можете змінити якісь тексти, які там є на вашому сайті, змінити, як це буде виглядати. Далі, бібліотека. Константи. Я вам обіцяв показати кастомні зміни. Це ось тут. Ви можете додати свою кастомну зміну, наприклад, вартість електроенергії, і потім використовувати її у формулах собівартості. Або амортизацію якогось обладнання, або ще щось. І у вас тут буде список змінних, які ви змінюєте в одному місці, і у вас змінюється уся калькуляція в залежності від того, який це параметр. Тут у нас є стандартні змінні, які впливають на стандартні розрахунки. Наприклад, скільки ми додаємо грошей або часу в залежності від калькуляції. Це дешево, швидко або стандартно. Яка затримка виробництва? Тут ви можете таким чином регулювати затримку початку виробництва кожного замовлення, і ми дивимося на ці параметри, коли калькулюємо дату готовності. Мінімальна кількість, вартість замовлення та максимальний тираж. Також тут є параметри для стикерів, наприклад, мінімальні, максимальні розміри, стандартні параметри. Тут у нас є характеристики матеріалів, ми можемо змінити назву якогось параметру і їх значення. Якщо вам вдруг потрібно буде змінити якусь назву.
Далі, формати. Це стандарти форматів. Для того, щоб кожного разу не вписувати ширину висоту окремо, ви можете додати сюди або імпортнути якийсь стандартний розмір. Це у нас деталі. Наприклад, ось наша книга. І тут у нас є параметри. Цей параметр дотичний до цієї деталі. Тож ми можемо або змінювати, або додавати нові деталі для того, щоб і менеджеру, і клієнту було зручно розуміти, які саме параметри дотичні до якої деталі вони змінюють. Далі бібліотека обладнання, я її вже показував, бібліотека матеріалів, алгоритми. Алгоритм – це послідовність процесів. Наприклад, ось наш процес. Спочатку ми робимо друк, потім ріжемо. І ми один і той самий алгоритм можемо використовувати у великій кількості товарів. Ну, ви знаєте, що плакат та візитівка – це там схожі алгоритми, грубо кажучи, відрізняються тільки розміром. Ви додаєте один алгоритм і використовуєте її у великій кількості товарів. Якщо у вас щось змінилося, наприклад, змінилося обладнання або з'явилися якісь нові вводні дані, ви змінюєте один процес, і вся калькуляція у всіх товарах, де він використовується, також автоматично змінюється. Бібліотеку процесів я вже показував. Далі у нас є бібліотека підрядників для підрядних робіт, склад, продукція, категорії товари, задачі на виробництво, баланс – це все про гроші, надходження грошей в даному випадку, комунікація з клієнтами, якщо вони заповнять ось цю форму у контактах, воно з'явиться тут. Наші клієнти, або це приватна особа, або це співробітник якоїсь компанії. У компанії повинен бути хоча б один співробітник. Ми тут можемо бачити історію замовлень, повторювати їх, збережені калькуляції і транзакції. Замовлення я показував, дашборд я показував. Тож, це дуже короткий огляд нашого функціоналу. Я намагався витратити якнайменше часу вашого. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь до нашої служби підтримки і слідкуйте за нашими оновленнями. Ми будемо і надалі пропонувати нові відео з детальним обзором вже якихось функцій. Тож, до побачення!